21 травня громадськості Мелітопольського району був представлений новопризначений голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик. Олександра Миколайовича важко назвати новою людиною в районі, тому що він вже не раз займав керуючу посаду в органах виконавчої влади. Олександр Миколайович має опыт роботи в агропромышленному комплексі, предпринимательской сфері, в органах исполнительной власти. Дважды с 1998 года по 2002 и с 2007 по 2010 возглавлял Мелитопольскую районную государственную администрацию. С 2010 года до настоящего времени работал председателем правления производственного кооператива «Мелитопольский Агрос». Привітали з новою посадою голову райдержадміністрації та висловили сподівання на плідну співпрацю з ним виконуючий обов'язки міського голови Сергій Мінько та голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Я думаю, що плодотворна совместна робота на благо Мелітопольського району буде продовжуватися. Також з призначенням Олександра Мордика привітав його попередник – екс-голова райдержадміністрації, депутат райради Євген Любцов. Він висловив впевненість, що новопризначений очільник сповідує принципи чесної праці задля розвитку району. Полтора года я проработал главой администрации, во главу угла ставил всегда, что только работать на интересы громады, обеспечивать безопасность, обеспечивать жизнедеятельность всего нашего Мелитопольского района. С Александром Николаевичем мы работали. И поэтому я могу сказать, что те принципы, которые мы исповедовали в 2008-2010 году, я думаю, они будут и продолжаться. А это честность, порядочность в отношениях. И подчеркиваю, трудолюбие и работа на благо Мелитопольского района. Щодо Олександра Мордика, то він наголошує, що розуміє відповідальність своєї посади у нелегкий для країни час. Волнуюсь именно от того, значит, что я понимаю ту степень ответственности, значит, которая сегодня возлагается и в первую очередь на меня, и на тех людей, с которыми, на всех вас, с которыми нам придется работать, и не просто работать, а решать те проблемы и задачи, которые стоят перед нами. Ну, во-первых, я обещаю, что буду сам работать так и нацеливать коллектив работников администрации и всех вас, значит, для того, чтобы зробити все для того, щоб повернути довір'я людей до влади. В своїй роботі Олександр Мордик пообіцяв в першу чергу займатися вирішенням фінансових питань району. Я вже встиг пообщатися з начальником фінансового управління, хоча я і до цього знав, що ситуація з виконанням бюджету доходної частини, вона доволі таки непроста. Ми, к сожалению, мінусуємо, навіть по сравнению з прошлым годом, на 8%. Чтобы такой бюджет, я думаю, не стоит, значит, объяснять. И сейчас вот первоочередная задача сесть детально, очень глубоко разобраться, посмотреть, значит, где существуют какие источники для того, чтобы каким-то образом эту ситуацию попытаться, значит, выполнить. Про кадрові перестановки голова райдержадміністрації не повідомив, але зазначив, що через планове скорочення доведеться зменшити штат працівників і, зокрема, звільнити одного заступника. «21 травня Мелітопольська районна рада провела День депутата, на якому були розглянуті питання внесення змін до Конституції України стосовно органів місцевого самоврядування. Обговорення було дуже бурним, було багато різних мнень, і це добре, що у нас наші люди неравнодушні к цим зміненням, які грядуть в країні. Ми давно вже говоримо, кілька років, про те, що потрібно міняти систему місцевого самоуправления, систему власти в районах, вот, вернуться к исполкомам советов районных, областных, вот, но ВОЗ и ныне там. В нараді прийняли участь депутати районної ради, сільські голови та представники громадських організацій. Деякі зміни до чинної конституції призвели до палкої дискусії серед учасників засідання. Новомиколаївський сільський голова Євген Таланов висловив думку, що зміни повноважень сільських рад мають нести більш чіткий характер. Я не бачу в цьому смисла, розумієте? Це ми говоримо ні о чому. Або нам задали вопрос, щоб ми на нього не відповіли. На сьогоднішній день це пусті розмови, це не змінення в Конституцію.
Если мы действительно хотим расширить полномочия местных советов, если мы должны, хотим изменить законодательство в лучшую сторону и убрать, создать исполнительную власть на местах, то есть давайте пропишем в законе, и пускай они пропишут действительно. Семенівський сільський голова Андрій Ярмоленко наголосив, що більш чітке формулювання поправок дозволить уникнути двовладдя. Виконавчу владу в областях району виключно здійснюють виконавчі комітети сільських рад, районів та обласних. Все правильно. Виключно. Якщо ми це зробимо, виключно, тоді далі весь закон буде працювати, а так буде твоє власті є опять. Також він зазначив, що органи місцевого самоврядування мають отримати більше контролю над представниками державних установ в районі. Це дозволить більш ефективно використовувати бюджетні гроші. Вони повинні, органи місцевого самоврядування, проводити учебу, контролювати і координувати дії всіх державних органів на території району. В обговоренні цього питання прийняв участь депутат районної ради Василь Масалабов. Він підкреслив важливість вирішення земельних питань виключно в органах місцевої влади. Щоб виконкоми рішали, контролювали оренду, налоги. Я зараз спрашиваю, про це сільського совету спрашиваю. Скільки платять налогу? Налогу не можуть дати. Укрзем не можуть дати. Тут не може, тут не може. Ну потоки денег ідуть в Київ. Окрім цього, депутати палко дискутували на тему адміністративно-територіальної реформи, а саме з питання укрупнення сільських рад. Семенівський сільський голова Андрій Ярмоленко зазначив, що в основі питання об'єднання має бути згода громади. На сьогоднішній день в основу повинна лежатися економічна составляюча. Якщо на сьогоднішній день захоче один председатель зі вторим об'єднатися, їм це буде економічно вигідно, і на своїй сесії приймуть рішення, що цього села председатель, а цього бувшого сільського совету обов'язково заместитель, який постійно знаходиться на їхній території, це буде їхнє рішення, їхньої громади. І вони к этому должны прийти самі. Для этого їм треба приїхати і їх убедити, показати економічні цифри. Тоді ви зможете содержати другий штат. Но это їхнє должно бути рішення, а не зверху. А от астраханський сільський голова Микола Григорів висловив занепокоєння щодо погіршення якості контролю за територіями району внаслідок укрупнення сільських рад. Мелітопольська район, 54 тисячі населення, 16 сільських советів. Рядом сусіди наші. Приазовська район, 34 тисячі населення, 25 сільських советів. В кожному селі сільський совет. Пожалуйста, укрупняйтесь. Пусть вони приймають рішення, укрупляються. Зачем нам укрупнятися? Куди нам іти укрупнятися? Територія буде неуправляема. Також на засіданні були зачитані інші зауваження до запропонованих змін в законодавстві, а саме конкретизування строків їх введення, вирішення питання зі старостами в селах, уточнення системи, за якою будуть проводитися вибори до органів місцевого самоврядування та інші. Наприкінці заходу голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко запропонував присутнім сформулювати свої зауваження у письмовому вигляді та відправити їх у вищі органи влади. «22 травня міськрайонна газета «Новий день» відзначає свій 91-й день народження. З цього приводу редакція організувала розіграш цінних призів серед постійних передплатників видання. Сьогодні, в преддверии дня рождения нашей газеты, горрайонной газеты «Новый день», мы чествуем наших подписчиков. Наше издание 22 мая 2014 года отмечает свой 91-й день рождения. За это время газета стала летописью родного края. Редакция газеты регулярно проводит конкурсы и акции серед передплатников. Технічний редактор видання Денис Дивунов відзначає, що зворотній зв'язок з читачами дозволяє газеті самовдосконалюватися кожен день. Наш дружний колектив всі ці роки старається йти в ногу зі часом, учитывая всі пожелання читателів. Також, благодаря постійній роботі з читателями, ми готуємо нові рубрики, нові сторінки з'являються. Цього дня свої подарунки на честь дня народження видання виграли 12 передплатників, які завжди беруть активну участь у різноманітних конкурсах газети. Всі вони отримали сувенірну продукцію, а також індивідуальні цінні подарунки.
Головним спонсором розіграшу стала компанія «Оріфлейм». Її представник Оксана Сущенко підкреслила, що сучасна людина повинна не тільки гарно виглядати, а й бути інформованою. 91 год эта газета радует своих подписчиков очень полезной и интересной информацией. И накануне состоялась розыгрыш призов среди подписчиков. «Орифлейм» являлся спонсором этого мероприятия. И в наше время очень важно и очень нужно уметь соединять красоту природы, информационные технологии и общение живое с людьми. Багато хто з передплатників виписує новий день ще з радянських часів. Сім'я мешканки Мелітополя Олени Чкан читає газету ще з далекого 1960 року. Газета, наша сім'я дуже довольна. Рубрика є і по воспитанню, і психології, і медицина, і на досугі кросфорд. Новості України, новості Мелітополя, новості району. В общем, газета нас устраиває. Переможці цього розіграшу також мали змогу спробувати себе у ролі журі. Разом з колективом газети вони оцінювали роботи творчого конкурсу «Новий день в поштовій скринці», головними учасниками якого стали школярі. Редакція газети планує і надалі радувати своїх читачів цікавими матеріалами, а також різноманітними конкурсами та акціями. Читайте в свіжому випуску міськрайонної газети «Новий день». Мелітопольці взяли участь у велопробігу. Про підготовку до позачергових виборів. Про ріст цін та способи заощадження. Також на сторінках. В Запоріжжі пройшов фестиваль ретроавтівок. Та про заходи, присвячені Дню Європи. Як завжди у виданні, цікаві факти та корисні поради, розважальна сторінка. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.